Це суміш з різними клещами побутового пилу, там їх є три види, і окремо два види – дерматофагоїдес пторонізмус, дерматофагоїдес фаріна. Ось так перед тим, як провести безкоштовне нашкірне прік-тестування, у 4-й поліклініці пацієнтам розповідають, у чому полягає суть цієї діагностики та які її особливості. Вікторії 29, і вона вперше звернулася до медичного закладу, аби з'ясувати, чи є у неї алергія. Симптоми, схожі на цю недугу, у дівчини з'явилися декілька років тому. Та останнім часом самопочуття погіршилося. Коли багато пила, то я починаю дуже пчихати, і очі печуть, і сльозяться. На тварин теж, якщо я їх дуже обіймаю чи там глажу, теж починаю пчихати. Як кажуть у поліклініці, шкірні проби, або як їх часто називають царапки, є першим етапом на шляху діагностики алергії. Побачити реакцію можна фактично одразу у порівнянні з іншими дослідженнями. Ми наносимо алерген на шкіру, робимо трошечки таке подразнення в тій ділянці і чекаємо 20 хвилин. І бачимо, якщо є позитивна реакція, формується почервоніння, папула, і ми вже можемо сказати, має пацієнт ту чи іншу алергію чи немає. Щодня проводити такі тестування приходить щонайменше 5 пацієнтів. 20% пацієнтів з полінозом мають алергію і до сімейства кипарисових, що раніше було диковинкою для нашого краю. У лідерах – алергія на березу. Вже є висока концентрація пилку вільхи і ліщини, і з'являються вже поодинокі зерна берези. Також актуальними вже стають для нашого регіону і сімейство кипарисових, тому що використовуються рослини для озеленення паркових, присадибних ділянок. Традиційними симптомами алергії залишається нежить, закладеність носа, чхання, кашель, утруднене дихання. Досить рідко, однак трапляється, що недуга проявляється у вигляді висипань. Єдиним методом вилікувати хворобу залишається алерген-специфічна імунотерапія, що полягає у впливі на імунну систему ретельно розрахованих доз алергену. 5,5 мм приблизно. Зараз поміримо точно. 20 хвилин позаду, і наша пацієнтка уже може дізнатися, чи має вона алергію та які алергени провокують реакції у її організмі. І ось лікарка готова винести вердикт. Побачили реакцію на кліщі побутового пилу, на суміш і на один з кліщів, і на пилок пилину. Вже зараз можемо розпочинати алерген-специфічну імунотерапію кліщами побутового пилу. Її можна розпочинати в будь-який час року. А пилковими ми будемо лікуватися після завершення сезону пилкування. Це кінець жовтня, початок листопада. У майбутньому у 4-й поліклініці з'являться і розчини для прик-тестів із епітелієм тварин. Ірина Вітко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».